Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні говоримо про посівну 2024 року. Ну, майбутню посівну, і чи вже вона почалася, про це ми будемо розбиратися з гостями нашої програми, будемо говорити про те, яким буде врожай 2024 року. Спілкуємося ми сьогодні з Григорієм Ткаченком, власником фермерського господарства «Напорівське». Добрий день. Василем Жуком, заступником директора департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної військової адміністрації. Добрий день. Ми, тобто, відповідаємо на запитання, як відбувається посівна на Чернігівщині, яким буде врожай у 2024 році. Чому я взяла цю тему? От я подивилася, що у 2023 році на Чернігівщині було засіяно ярової пшениці 8,1 тисячі гектарів, ярого ячменю 13 тисяч гектарів, вівса 13 тисяч гектарів, горуху 5,6 тисячі гектарів, проса 6,4 тисячі гектарів. Тобто ми говоримо про те, що сіяли цукровий буряк, соняшник, сою, гречку, інші зернові, кормові і картопливу овочеву групу. Це 80 тисяч гектарів. Окрім того, готуючись до цієї програми, я подивилася, що у групі «Агротрейд» вже стартувала весняна посівна. На полях Чернігівщини компанія розпочала сівбу ярої пшениці. І от вони пишуть, що суха весна дозволяє почати посівну у ранні строки. А відсутність дощів призвела до того, що зверху ґрунт засохлий, а знизу замерзлий. Однак це не впливає на сівбу. Як відбувається посівна у 2024 році? Це якісь підготовчі роботи? Так, на сьогоднішній день, як сказала пані Ірина, уже практично стартувала посівна кампанія 2024 року. Уже є інформація по південних районах, що вже почали сіяти яру пшеницю і овес. В цьому році посівна, якщо брати порівняно з минулим роком, то вона почалась буквально десь на півтори-дві неділі раніше. Це ще не масова посівна кампанія, а окремі підприємства, там, де дозволяють умови, оскільки в нас же ж і затоплені території, і рівень води піднявся, то, скажімо так, це ми на старті посівної кампанії. А масово йде підживлення озимих культур, обробіток, підготовчий обробіток до посівної, ґрунти обробляють. Ну, в принципі, ми на старті посівної кампанії. Які це райони? Які це товариства? Що зараз сіють? В принципі, якщо по обсягах посіву, то ми навіть трошки більше посіємо, ніж у минулому році. Це такі наші прогнози. Які культури будете засівати чи засівають уже? Посівний клин, він не змінився. Практично він відповідає рівню минулорічному. Це і зернові культури, в тому числі кукуруза, пшениця, ячмінь, овес, гречки, все пішло. Технічні культури. В цьому році, якби ми очікуємо, скажімо так, трошки збільшення посівів. Передумови такі, що буде більше сої сіятись, ріпаків посіялось озимого, зокрема, під урожай цього року більше, ніж було під 23-й рік. Трошки буде все-таки більше соняшнику і кукурузи, чуть-чуть буде, можливо, трохи менше в зв'язку з тим, що запасів кукурузи і взагалі ще на сьогодні, наскільки показує інформація, десь біля 3 мільйонів тонн зерна, воно ще не реалізоване, ще на складах підприємств знаходиться. Пане Григорію, от робота вашого підприємства за ці роки війни, вона змінилася? Якщо змінилася, то як? Ну, робота підприємства останні 10-12 років, вона практично не змінилася. І структура посівних площ, вона стандартна, відпрацьована, і я думаю, що на
подальшу перспективу, якщо дасть Бог нам умови, що ми будемо працювати, то вона категорично мінятися не буде. Але в зв'язку з тими чи іншими обставинами трішечки коригування ведеться посівних площ. Ну, наприклад, в зв'язку з ситуацією на зерновому ринку ми ввели у структуру сівозміни давно забуте просо, і на сьогоднішній там день вона невелика кількість, але там 5-7% від загальної площі ми все-таки сіємо цієї культури для того, щоб диверсифікувати ризики накопичення тої чи іншої продукції. Що стосовно тих тез, які говорив пан Василь, я з ним повністю погоджуюся, тільки хотів би додати, що з тієї інформації, яка в мене є, вона поступає з інших, з різних джерел з усієї нашої області, то я хотів би сказати, що, напевно, не трішечки, а, можливо, значно збільшиться посівна площа сої, і ріпаку буде ще посіяний ярий ріпак. От. А стосовно загальних площ, які буде засіяно в Чернігівській області, я думаю, що вона, загальна площа, зменшиться в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день в території 5-кілометрової зоні від кордону, можливо, там і далі, там і 7-10 кілометрів практично не будуть задіяні. І це, ну, все так. Так і в масштабах, якщо брати всю прикордонну зону, то це скільки гектарів землі? Ну, це тисячі гектарів. Я можу приблизно. Пан Василь, може, точно буде інформація в нього, але це суттєва площа. Загалом, якщо брати по питанню, яке ви підняли, то та земля, скажімо так, ті площі, які будуть не засіватися, це будуть території Новгород-Сіверського району і Сновської громади. Десь орієнтовно ми так провели обстеження, це десь понад від 30 до 40 тисяч гектарів. Це 86% цієї площі, це припадає на Новгород-Сіверський район і чуть-чуть там Сновська громада. В принципі, ви ж розумієте, що земля – це ж є основним засобом виробництва, і за цю землю потрібно вже платити і орендну плату людям, і податки платити. Тому питання, от іменно використання землі, воно для аграрія дуже складне. Йому не можна її не використовувати, щоб вона лежала, була тобто не використ... і продати він її не може, і нічого якщо... обробляти на землі він не може, а податки за землю платити треба. Якщо він відмовиться від цієї землі, то конкурент забере цю землю, відповідно. Це, відповідно, втрата свого ресурсу. Тобто це дуже складне питання, і аграрії в цьому, ну, вже котре чергове третій рік стикаються з цією проблемою. Пане Григорію, рік тому ви давали інтерв'ю нашим колегам на Суспільному і говорили про витрати на логістику, які створюють проблему для всіх підприємців в Україні, і чим довший шлях доставки, це я просто цитую, тим вищі витрати. А от рік минув. Ви думали, як покращити логістику для вашої продукції? Розрив ціни на агрокультури між світовою та українською. І частково через це проблема з логістикою, частково невпевненість покупців в тому, що українське зерно буде доставлено вчасно. Ну, дивіться, тут є свої плюси і мінуси. Я хотів би почати відповідь з позитиву. Ну, на щастя, майже на повну міру, якщо порівняти з довоєнним періодом, запрацював морські шляхи. Тобто запрацювали порти Великої Одеси, там відсотків, напевно, на 80, на 70 вони працюють згідно до обсягів довоєнних. І це я хотів би подякувати нашим Збройним силам, які дали можливість відкрити ці шляхи для зерновозів морським шляхом. Тобто це є позитив, і це є такий обнадійливий сигналик. Ну і плюс скорочуються страхові внески на рейди цих суден, тобто це дає позитив. Що стосовно, ну, негативу, логістичні шляхи, як були, наприклад, до
портів Великої Одеси, там з Чернігівської області 1000 кілометрів, чи умовно близько 1000, то воно так і залишається, як були. Відстань до західного кордону, там теж десь в межах там 900 тисяч кілометрів, так воно і залишається. Тобто тут покращення ніякого нема. Тут уже просто треба бізнесу прораховувати і дивитися, що вирощувати. Можливо, десь вирощувати якісь дороговартісні продукти, які можна буде експортувати і продавати, і цим нівелювати логістичну логістику цієї сільськогосподарської культури. Ну, дивіться, от ви знову ж таки, ви казали, не дивлячись на гарну врожайність, ціна реалізації не покриває собі вартості. А доставка з Чернігівської області на експорт становить половину вартості однієї тонни зерна. Так, так. Це не тільки мої дані, це дані спеціалістів і економістів, які прораховують ці всі. Так от, як ви особисто, ви вирішили це питання для себе? Питання логістики, пане Григорію. Значить, питання логістики вирішити неможливо, воно нікуди не дінеться, а логістику треба покривати за рахунок зниження собівартості даної продукції і підвищення рентабельності тої чи іншої продукції. Тобто цими двома шляхами треба регулювати економічну ефективність вирощування тої чи іншої культури. Пане Василю, от, пане Григорію, ми послухали. Дивіться, якщо всі сільськогосподарські фермерські підприємства будуть сіяти сою, ріпак, чи буде хліб в магазинах Чернігівщини? Ми минулоріч під урожай 24-го року засіяли 197, майже 198 тисяч гектарів озимих зернових. Це пшениця, це жито, це ячмінь, плюс озимий ріпак. Тобто, якщо говорити критично про продовольчу безпеку, тут взагалі питання не стоїть. Ми забезпечуємо себе цими культурами, тобто вже закладений фундамент під продовольчу безпеку. Так? Ми з тих довоєнного, ми перед війною, я вже колись розказував, майже 6 мільйонів зернових зібрали. Область споживає до мільйона тонн зерна. Це і харчові потреби, і потреби на тваринництво, ну, технологічні. Тобто, ми область експортоорієнтована. У нас основні проблеми, те, що аграрії вирощують, це проблема їх вивезти, експортувати, продати. Тобто для внутрішнього ринку зерна вистачить, хліб в магазинах буде, це я перекладаю те, що ви сказали. Хліб буде, ціна у зв'язку з цими девальвацією гривні, логістикою, взагалі безпекові умови. Ми ж живемо в таких умовах, що ми прогнозування – це взагалі така невдячна річ, ми це розуміємо. Тобто... Пане Григорію, давайте ще про один хліб поговоримо, а саме, власне, про картоплю. Давайте згадаємо ціну на картоплю в минулому році, і скільки продавали, по 4-5 гривень за кіло. А ви, здається, на сторінці Фейсбуку взагалі казали, заберіть, я просто віддам, аби забрали. А зараз нині в ОТБ ціна на картоплю 25 гривень. Ну, це, дивіться, це показує на те, що в нас такий дикий ринок. От він, я не хочу там говорити щось позитивне про планову економіку, але я сторонник і з великим переконанням відношусь до ринкової економіки. Але ринкова економіка має бути якась все-таки передбачувана і регульована. Це особливо показується на такій культурі, які мають внутрішньо наше державне використання, до якої відноситься і картопля. В минулому році я навіть там роздав близько 200-300 тонн картоплі добрим господарям. В цьому році реалізацію картоплі почали з 5,50, а на піку вона становила 14 гривень. І от ви розумієте, це ненормально. Це ненормально як для нас, для виробників, так ненормально для споживачів. Реальна ціна має становити на картоплю 7 гривень, щоб всім було добре, а в межах супермаркету вона буде десь на рівні 9 гривень. Це задовольнило б, як на мою думку, це задовольнило б і товаровиробників, і картоплярів, і в першу чергу, і в другу чергу це і людей, які споживають цей
прекрасний продукт, який є одним із основних на території нашого Поліського краю. От ви особисто будете вирощувати картоплю в цьому році? Обов'язково. Я вже говорив, що десь останніх років 10-12, можливо 13, структура посівних площ мого підприємства практично не змінюється. Воно там може, можливо, якісь коригування, в залежності від конфігурації поля, в залежності від остатків посівного чи посадочного матеріалу, але структура практично однакова. Вона вже 10-12 років останнього часу. Пане Василю, давайте поговоримо і про підтримку сільгосппідприємств і від держави, і від грантових якихось фондів та організацій. Є підприємства, які під час облоги Чернігова постраждали. Хто і що, і який спосіб зараз отримують допомогу? І якщо не всі отримали таку допомогу, то чому? І як це можна зробити? До кого звернутися? Загалом уряд передбачає підтримку аграріїв. Це ФАО. Продовольча та сільськогосподарська організація. Можна розділити підтримку, підтримка, яка йде з держави, і підтримка міжнародних благодійних організацій. Якщо по державній підтримці, в нас діють і кредитна програма 579, потім це і підтримка мікробізнесу, підтримка переробних підприємств, підтримка на закладку теплиць, садів. Ось буквально вчора. А у вас є інформація, скільки підприємств отримали фінансової допомоги в грошах? В минулому році десь орієнтовно до 60 мільйонів наша область отримала. Гривень, доларів? Гривень. Так. Підтримки. В основному уряд, якщо не брати кредитування, пільгові кредити, то зосереджений на підприємствах невеликих. Підтримка невеликих. Якщо брати міжнародну підтримку, то це для аграріїв іде або до обрива, насінневий посівний матеріал, потім є організації, які підтримують тваринництво, там ветпрепарати для підприємств. Я думаю, Григорій Михайлович, вам теж підтримка ця була. Плюс іде ще в нас процес, багато ж підприємств, багато земель в області, вони забруднені вибухонебезпечними предметами. Діє так зване гуманітарне розмінування. Тобто для аграріїв землі розміновуються за кошти благодійних організацій. Тобто у нас в області дуже велика кількість земель після відходу росіян, вона замінована. Іде процес поступовий розмінування. Він довготривалий, дороговартісний, але аграріям розміновують на даний час, поки це все безкоштовно. Пане Григорію, я знаю, що у вас є пропозиції, як можна ще підтримувати сільгосппідприємство на Чернігівщині. Дивіться, це дуже складне питання, і воно одним реченням чи... Це окрема тема, це окрема тут тема по підтримці. Підтримці. Але я хотів би звернутися до установ, до організацій, до керівників області і не тільки області, а всієї держави, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день надходить дуже велика кількість допомоги нашій державі, нашій області, і безпосередньо дуже багато наших партнерів із Європейського Союзу, і з Сполучених Штатів Америки, і, можливо, з інших держав. Але, на превеликий жаль, це як у приватному житловому фонді, так і в промисловості воно розподіляється, як це моя власна думка, воно розподіляється хаотично. Тобто нема єдиного державного реєстру пошкоджених сільськогосподарських підприємств, промислових підприємств, ступінь ушкодженості, вартість завданої шкоди і якогось би цілеспрямованого надання допомоги тим підприємствам, які зазнали дуже великих збитків від нашого агресора. А надходження йдуть такі мізером, і, наприклад, там моє підприємство за цей період, два роки, скоро буде, як звільнили нашу територію, отримало деякі ветеринарні препарати там на невеличку суму, засоби миючі, гігієни для тваринництва, вантажний автомобіль посадкової картоплі. Це все, що
підприємство отримало, а збитки в нашому підприємстві ці варвари нанесли на 42 злишком мільйони гривень. Тобто ви не розумієте, хто і як надає цю допомогу? Ну, не тільки я думаю, навіть якщо це звернуться до керівництва області і керівництва держави, то вони... Це йде все хаотично. Деяка допомога йде, минуючи адміністративні утворення, які є на території нашої держави і нашої області, іде просто... по знайомих там, по... тобто я взагалі вважаю, що це треба організувати, легалізувати і надавати цю допомогу першочергово тим підприємцям, які зазнали максимальної шкоди від північного агресора. Пане Григорію, і говорили ви про добрива. 60% добрив можуть не бути використані, тому що піднімається ціна на ці добрива. От у вашому господарстві використовують добрива? І як це вплине на врожайність, якщо добрива не будуть використовувати? Ви знаєте, ситуація на ринку добрив змінилася в порівнянні з минулим роком, і вона суттєво змінилася. Це спонукало те, що ціна на газ, порівняно, наприклад, із 2002 роком, там ціна була катастрофічна, вона доходила $3000 за тисячу кубів газу. На сьогоднішній день, наскільки я правильно поінформований, це в межах там $400-500 за тисячу кубів, це тобто в 5-6 разів зменшилась вартість газу. Якщо зменшилась вартість газу, тобто умовно зменшилась і вартість добрив. Тобто на сьогоднішній день добрива умовно доступні у ціноутворенні, і я вважаю, що ми маємо можливість закуповувати добрива. Тим більше, що на сьогоднішній день ми, от наше підприємство, внесло органічні добрива більше, ніж на 100 гектарів посівних площ. Це також теж дає можливість накопичувати поживні речовини в ґрунті і поліпшувати всі аеродинамічні процеси, які йдуть у ґрунті. Пане Василю, от в цьому році кількість підприємств, сільськогосподарських підприємств, вона збільшилася в області, зменшилася. І як це вплине на ринок продовольчий, ринок Чернігівщини? Так, якщо брати по чисельності підприємств в області, вона більш-менш стабільна. Іде процес створення підприємств, процес перетворення, зупинення – це звичайний процес. В цілому, за минулий рік, якщо говорити, то десь у нас біля 70 підприємств створило сільськогосподарських, серед яких це 30 фермерських господарств. Загалом в області зареєстровано 2300 підприємств, серед яких понад 1000 – це фермерські господарства. Якщо брати, скільки їх працює, то з цих 2000 – це десь біля 1500 – це діючих підприємств, і біля 700 – це фермерські господарства. Тобто, в принципі, сказати, щоб дуже велика кількість їх закрилась, чи дуже багато у нас нових створилось, ні, нема такого, такої ситуації нема. Тим більше цьому, скажімо так, стабілізації такої ситуації і підтримує і ця сама державна підтримка, тобто створення підприємництва, там мікробізнес, середній бізнес, ну, в ті ресурси, які має держава, вона їх спрямовує на підтримку підприємництва. Це ж підприємництво, це і податки, це і продукція, це і зайнятість, це, ну, такий фактор, який держить нашу державу, вибачте мене, на плаву. Давайте для наших радіослухачів я нагадаю, що ми сьогодні говорили про посівну 2024 року, намагалися розібратися, яким буде врожай в цьому році. Скажу також, що у нас сьогодні у студії Григорій Ткаченко, власник фермерського господарства «Напорівське», Василь Жук, заступник директора департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної військової адміністрації. І ми з вами тепер давайте будемо робити підсумки, щоб мали зрозуміти після нашої розмови радіослухачі. Пане Григорію, врожай буде той, який... Дякую за запитання. Я оптимістично дивлюся на
посівну кампанію і взагалі на урожай. Одне єдине, це що надає остраху, це територіальне розміщення підприємства, і поряд знаходиться одна держава-агресор, а друга держава, яка їй допомагає. Чому я з оптимізмом дивлюся на посівну? Тому що в осінньо-зимовий період було накопичено дуже велика кількість опадів. І я, наприклад, хочу сказати з впевненістю, що за цей період наша земелька накопила води достатньо, і це один із найбільших показників за останні роки. Тобто земля, ну, ґрунту в метровому орному шарі має велику кількість опадів. Це вже дає можливість для того, щоб говорити про оптимістичні налаштування на вегетаційний період. Але ж це нічого, ну, може це все нівелюватися за рахунок там весняно-літньої спеки і весняно-літнього випаровування, яке може поглинути всю ту кількість води, яка накопилася. Але все ж таки будемо надіятися на краще. Плюс додає оптимізму зниження цін вартості добрив, зниження цін на засоби захисту рослин, великий сервіс, велика кількість пропозицій на ринку. Тобто, я думаю, що це все дає змогу оптимістично дивитися в майбутнє. І що стосується продовольчої безпеки, то я хотів би запевнити жителів Чернігівської області, особливо Чернігівської області і всієї України, що жодних натяків на те, що Україна буде там чогось не буде доставати із продуктів харчування, таке це не можна про це говорити, навіть і думати. Ми експортно орієнтована країна, особливо в аграрному секторі, тому забезпечимо себе продуктами харчування і практично 1,2 мільйона ще в світі. Тобто, іншими словами, ви прогнозуєте добрий врожай і обіцяєте нам, що голоду в області і в Україні не буде. Що стосується доброго врожаю, це питання під питанням, а стосовно голоду і забезпечення продуктами харчування, то це на 1000% так. Пане Василю, ми з вами робимо підсумки нашої розмови. Я повністю підтримую пана Григорія, його оптимізм, він підтверджується нашими, скажімо так, прогнозами. Ми будемо мати в цьому році і урожай, будемо мати, до речі, галузь тваринництва, вона теж працює поряд із рослинництвом. Вона сьогодні допомагає аграріям виживати, не тільки і фінансово допомагає, і вона диверсифікує напрямки виробництва. По логістиці, по тому, що аграрії вивозять зерно, в принципі, наскільки відомо, то порти вже працюють наші цілодобово і вже вийшли майже на потужності довоєнні по експорту, по вивозу із портів зерна. То це теж вселяє надію. Якщо брати по тим по сусідам, по польському кордону, то, скажімо так, наші аграрії в основному вивозять зерно. Зерно вивозиться через порти. Тобто там частка вивозу через Польщу там незначна. Якщо брати по очікуваних і обсягах виробництва і всьому, то це буде рівень плюс-мінус минулорічний. По рентабельності, ну, наші ж аграрії, вони працюють і як забезпечують продовольчу безпеку, також вони ж повинні отримувати прибутки. Їм важко, складно, але в цьому році, ну, так за розрахунками, будуть прибуткові, це і соняшник буде, і соя прибуткова, ріпаки будуть, можливо, трошки будуть зернові культури, частково там бобові будуть з рентабельністю. На рахунок кукурудзи, можливо, Григорій Михайлович, ну, в принципі, десь там на межі нульової точки беззбитковості. В принципі, скажімо так, ситуація економічна така, вона така напружена, але ми вважаємо, що аграрії все-таки витримаються. Контрольована і прогнозована. Ну, да. А нам залишається завершити нашу розмову, подякувати гостям і нагадати радіослухачам, що повну версію нашої програми ви можете подивитися на YouTube-каналі «Українське радіо Чернігів». Дякую вам. Приходьте ще. Дякую. Дякую.